Кропивницькі депутати зняли кошти з ремонту доріг, аби розрахуватися за газ. Виборцям у бюлетені доведеться вписувати цифри. Та імунізацію тварин проти сказу розпочали на Кіровоградщині. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю. 19,5 мільйонів гривень із ремонту доріг у Кропивницькому перерозподілили на підтримку теплоенергетики. Такі зміни затвердили депутати на сесії міської ради. Гроші зняли з ремонту доріг і тротуарів і направили на комунальне підприємство, щоб розрахуватись за перерозподіл газу і без проблем увійти в опалювальний сезон. Перерозподіляються кошти по житлово-комунальному господарству на збільшення на суму 19,5 мільйонів гривень для надання фінансової підтримки КП «Теплоенергетик» і зменшуються видатки на ремонт доріг, на утримання і капітальний ремонт житлового фонду і інші бюджетні програми Головного управління житлово-комунального господарства. Бюлетені з трафаретними клітинками отримують українці на місцевих виборах. Нова графа передбачена для номера кандидата. Чи впораються кропивничани з індексними цифрами? Експеримент Анни Гончаренко. Дивіться далі. Відтепер українці впливатимуть на те, хто саме зі списку політичної партії зможе потрапити у відповідну раду. У лівому квадраті бюлетеня треба поставити відмітку навпроти партії, а от у квадраті, що праворуч, вказати порядковий номер кандидата. У такий спосіб виборці обиратимуть представника, якому довіряють більше. Тепер треба буде поставити галочку або плюсик за партію, це в одному квадратику, а в іншому квадратику треба написати цифру. І так цифру, як раніше, заповнювали конверти і писали індекс. Треба буде писати 0,4 або 0,5. Коли ви обираєте порядковий номер за кандидата або не обираєте, ви відповідно піднімаєте рейтинг цього кандидата і він вже має більше шансів пройти і стати депутатом. Ми вирішили перевірити, чи зможуть кропивничани заповнити індексний трафарет. Це от підряд писати? Так, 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 як вам зручно. 1, 2, 3, 4. Зараз вибори непонятно як ідуть. Чи можете нам допомогти? Чи будете тренуватися писати так цифри? Так, так, буду, попробую. Я хочу перший раз, я буду голосувати. Так, тепер два, от, щось. 2 неправильно, 3 неправильно, 4 неправильно. Ну, наверное, ніхто не вміє. Ви будете тренуватися? Ні, я не буду. Більше половини, коли це не напише цифри неправильно. Тому що я пам'ятаю ці цифри ще тому, що писав індекси на поштові індекси. А молодь вже з 90-х років ці індекси не використовували. Це не дуже зручно для 50+. Особенно, в кого вони забудуть очки однозначно, і написати, що то буде несложно. Треба буде присматриватися. Я напишу, звісно, хоча мені далеко за 50+. От. Напишу, без проблем. Але це не дуже удобно. 6 неправильно, 7 неправильно, 8 і 9 теж неправильно. Цього формату цифри я не вперше бачу, але все ж не згадав би одразу. А будеш тренуватися перед виборами, чесно? Ну, я б хотів, щоб там були підказки, як правильно писати, тому що не до цього. Лише двоє із 10 кропивничан змогли правильно написати цифри. Втім, в них є ще 3 тижні, аби навчитись. Щоб голос було зараховано, треба уважно заповнювати документ, наголошують у громадянській мережі «Опора». Перед виборами радять потренуватися у написанні цифр. Бюлетень не вважатиметься зіпсованим, якщо виборець не поставить 0 у номері кандидата. Також голос зараховуватиметься, якщо виборець проголосує лише за партію. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Адміністративні послуги у Кропивницькому тимчасово надаватимуть дистанційно. На період припинення водопостачання прозорий офіс змінить графік прийому громадян. 7 та 8 жовтня ЦНАП працюватиме дистанційно. Консультації надаватимуть телефоном. З п'ятниці 9 жовтня офіс запрацює у звичному режимі. Сьогодні ми працюємо в звичному режимі на тих запасах води, які є. Ми не можемо забезпечити вологе прибирання належним чином. А вологе прибирання в умовах коронавірусу є один із запобіжників. І тому без нього ми можемо наразити на небезпеку ту кількість відвідувачів, які є, оскільки в тиждень у нас, ми зараз бачимо, проходить до 4000 відвідувачів. Ремонт дороги Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя майже завершили. Підрядники вже облаштували вирівнюючий шар. Ремонтують 82 кілометри на трьох ділянках дороги. Із них на 76 кілометрах виконується поточний середній ремонт, на 5 кілометрах – капітальна реконструкція. Також триває встановлення системи водовідведення та розпочато ремонт двох мостів. Завершити роботи дорожники планують наприкінці жовтня цього року. Вже третину дороги вкрито верхнім шаром асфальтобетонного покриття. Продовжується нанесення на цій ділянці розмітки. Роботи продовжуються без вихідних, працюють понад 130 одиниць техніки. Було повністю завершено фрезерування та регенерація на всіх 76 кілометрах. Зараз дорожники влаштовують узбіччя, встановлюють лотки водовідводу, дренажні воронки, облаштовують з'їзди. Імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу розпочали проводити на Кіровоградщині. Здебільшого вакцини розраховані на червоних лисиць. За допомогою чотирьох літаків Ан-2 приманки розкидають над лісовими угіддями. Скільки вакцин та на якій площі мають розкидати, дивіться у сюжеті Ірини Вернигори. Цьогоріч на область придбали понад 960 тисяч доз вакцини. На них витратили майже 15 мільйонів гривень. Приманки мають розмір сірникової коробки. Оболочка її зроблена з м'ясокісткового борошна. Для того, щоб тварина чувствувала запах і поїдала дану приманку. Вона є тверда, просто так вона як падає, вона не може розбитися. При поїданні всередині знаходиться капсула з вакциною. При з'їданні тварина прокушує капсулу і вакцина попадає на слизові оболонки тварини і всасується в організм. За допомогою таких заходів випадки сказу тварин зменшились двічі, констатує речниця Держпродспоживслужби області Наталія Шевченко. За ці три роки ми бачимо дуже хороші показники статистики захворювання. У 2018 році в нас було за рік зафіксовано 153 випадки сказу в області. Уже в 2019, тобто після одного разу проведення, кількість зменшилась захворювань більше ніж у два рази і становила 63 випадки. В 2020 році, з початку року, ми маємо 53 випадки захворювання серед тварин на сказ. В тому числі це стосується тих матеріалів, які проходили обстеження, це матеріали червоних лисиць. У кожному літаку стоїть автоматичний пристрій, який дозує препарат. На один квадратний кілометр має потрапити 25 брикетів з вакциною. Складається з механічної частини, тобто самого жолобу, який сортує подачу вакцини по одній, і з комп'ютерної частини, яка в залежності від швидкості руху борта задає параметри обертання для механічної частини, а також параметри для роботи ножів, які сортують вакцину. Розкидати вакцину мають на площі у 19 тисяч квадратних кілометрів. Піднімаємося на висоту 600 метрів, займає до 4 часов, 4.20, 3.50. Длина польоту 650 кілометрів, 750 кілометрів, різні маршрути. Розповсюдити вакцину планують до кінця місяця. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюсь до завтра. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Схоже на те, що грибній погоді бути, бо до нас йдуть дощі. Проте тепло нас не покине, посвіжіше лише на пару градусів. 7 жовтня на небі буде хмарно з проясненнями, протягом доби пройде невеликий дощ. Вітер залишається південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви до 20 метрів на секунду.
По області температура повітря в день коливатиметься від 17 до 22 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницьке очікуємо в день від 19 до 21 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. До уваги водіїв, тумани погіршуватимуть видимість вночі, тому майте на увазі. До нової зустрічі, залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».